Так, 27 березня 2015 року дзвонив мені товариш і сказав, що на вулиці Медовій відкривають меморіальну дошку на стіні школи мистецтв. Підемо з вами на ту подію, запишемо і узнаємо, кому вона присвячена. Чогось мені більше згадується сумне з її історії. Я просто радісно тут зустрічав небагато. Залишилося всього кілька будинків довоєнних, ну так особливо нічим не примітних на перший погляд. От, а той, та споруда, до якої ми йдемо, вона вже зведена в радянський період. Так зване буде такий цілий тип будинків, де діяли установи. Своєрідні, специфічні. Старожили кажуть, що там в приміщенні сучасної школи мистецтв діяла установа, яка займалася цензурою. Тобто перевіряла до публікації в пресі матеріали. Яка година? Запізнився. 13:53. Ти повинен? Ну, музика вже грає.
Я с вами, друзі. Я з тобою, мене, моя Україно, барвінковий раю. Ти вже вдягаєш платтячко-зелене, я ж березнево слово підбираю. Летять літа, як журавлі додому, летять без мене з ір'ю чужого. А я ж бо тут, між весняного грому, у тепловіях, у мольбі до Бога. У вас простаю міцно українням, торкніться серця, там мене знайдете. Я став для всіх розбудженим сумлінням, я звусь на поклик ваш. Ігорку, де ти? І внуки, я там із братом, із батьками, з сином. Подайте голоси, подайте руки, док ми разом. Країна не загине, я з вами, друзі, я з тобою, мене, моя країна. Парвінковій раю, ти вже вдягаєш платтячко зелене, я ж березнево слово підбираю. Сьогодні нас сюди покликав Ігор Герета. Покликав з Божого зіслання, покликав з праці людської, покликав отою пам'яттю сердець, і ми перед ним. Сьогодні Ігор нас сюди позвав, спасибі, брате, ти із нами нині, і музика, і образ, і слова постануть в березневім триєдинні. Господній поклик у звучанні тім, сердець, думок і спогадів крилатих. Віднині в майбуття мистецький дім буде нести твоє ім'я, наш брате. І погляд твій скеровано до нас, до кожного сумління і до краю. Егей, брати, не осоромте час, бо я там з всіх, шановні, запитаю, і слів порожніх краще не кажіть. Ви ж знаєте, оману враз відкрию, Тернопіль й Україну бережіть, та школу цю мою маленьку
мрію. Ігорів брат Олег поклав свою дорогу життя на струнах невмирущої скрипки. І саме вона звучить зараз, як той місточок поміж землею і небом. Скрипка, в якій пробуджена весна і серця наші. І тому під її благословенне звучання я запрошую зараз сюди підійти до місця, де буде відкриватися пам'ятна дошка, яка нестиме образ Ігоря Карети. Попрошу архієпископа, нашого митрополита, владику Василія Семенюка, віце-ректора духовної семінарії отця Михайла Пастуха. Будьте ласкаві. Попрошу сюди дочку Ірину, внучку Олю і внука отця Дениса. Попрошу, якщо тут є у гурті дружину Надію, яка розглядала життєву дорогу разом з ним. Я попрошу сюди побратимів Ігора, Михайла Олійника, Михайла Онищкого, припрошую, Михайла Онищкого, Богдана Хаварівського. Будьте ласкаві, прошу підійти сюди до цього помосту. Я прошу так само підійти сюди до того, щоб ми могли змовити свої послання, роздуми, думки Михайла Андрейчина, якщо він теж підійшов уже сюди. Попрошу підійти представників нашої влади, які зараз є з нами, які тут будуть мовити свої роздуми, пана Василя Ковальця, Тараса, Юрика, Героя Сергея, прошу, будь ласка, і Олександра Смика, будьте ласкаві, сюди підійдіть. Я прошу сюди, щоб були директор нашої школи Остап Гайдукевич і так само викладач цієї школи Майя Нівель. Ми разом з вами зараз запитнемо цей шана й пам'ять стануть воєдино молитвою, що душу осінить. Нехай злетить крилато покривало і навіки відкриє образ твій. Немало літ минуло вже, немало прийде сюди, як помислів розвій. І нехай під священні акорди музики, Боже великий, єдиний, ми здійснимо обряд відкриття. Запрошую до цього найближче. Thank you.
освячення теж.